На даний час, наскільки мені відомо, і висновок Венеціанської комісії є негативним. Навіть науково-експертне управління Верховної Ради України дало свій висновок з цього приводу і сказало, що цей документ потребує суттєвого доопрацювання. Що стосується негласних слідчих дій, тут також є багато питань, які не узгоджені з принципами Конституції України. Недоторканність житла, життя особи.